Вітаю вас, друзі! Російські загарбники дуже істерично реагують на останні новини і здійснили цієї ночі та й вранці масовану комбіновану атаку проти низки наших регіонів. Передусім вони атакували південь, били по Миколаєву, били по Одесі та по Одеській області. Це, напевно, одна із найбільш масованих атак взагалі за всю війну. Оскільки проти нашої країни воюють терористи, то і цілі вони підбирають відповідні, тобто цивільні об'єкти. Передусім вони били по об'єктах електроенергетичної інфраструктури, портової інфраструктури і вдарили по одному судну. За попередніми даними, росіяни вчора атакували судно, яке ходить під прапором Туреччини у порту міста Чорноморський. Це сталося практично у той самий час, як Ердоган попросив Владимира Путіна утриматися від атак на портову інфраструктуру та судна. Patladı. Gemiyi patlat. Немає сенсу про щось просити Владимира Путіна, тому що він, як і усі росіяни, розуміє лише мову сили. І тільки так. І я маю сказати, що відповідь на російську терористичну атаку на південь нашої країни обов'язково буде. Ця відповідь росіянам дуже не сподобається, і вони її запам'ятають. До речі, цікавий факт. Учора американські медіа написали, що Трамп дозволив Україні бити по російському тіньовому флоту, тобто по російських танкерах та по логістиці постачання нафти Російської Федерації у міжнародних водах. За даними видання The Atlantic, адміністрація США також передала Україні розвіддані, які допомагали уражати енергетичну інфраструктуру так званої Російської Федерації. Ми маємо і надалі бити по російському тіньовому флоту, топити танкери та в цілому здійснювати удари по російській нафтогазовій інфраструктурі, тому що це її ахілесова п'ята. Та й взагалі, ви звернули увагу, що Україна почала здійснювати атаки також і на видобуток російської нафти? Я маю сказати, що це тільки початок. Але головною новиною останньої доби є успішна українська операція на Куп'янському напрямку і приїзд президента України Володимира Зеленського до міста. І російським пропагандистам чомусь не подобається така ситуація. Кукаріку! А для того, щоб росіянам не подобалося жити, і щоб у них не було цієї шкідливої звички, треба ваша допомога. Треба ваш донат на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся. Завдяки цим дронам нехай здохне кожен окупант. Ваша допомога – наша перемога. Не забувайте іще про підписку на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. І ще тисніть лайк та лишайте коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Як ви знаєте, учора президент України Володимир Зеленський був на Куп'янському напрямку, зняв відео біля стели на в'їзді до міста. І це був дуже гучний ляпас Владимиру Путіну і в цілому так званій Російській Федерації. І ще й у такий незручний для росіян момент. Зовсім нещодавно Владимир Путін організовував цілу серію стендапів, на які він запрошував своїх воєначальників, і ті доповідали, як російська армія усе бере. Наприклад, у Герасимова дуже активно стискалося кільце. И продолжают сжимать кольцо по ликвидации этой группировки заблокированной. Численность ее порядка 15 батальонов. 3 тижні тому командувач Московського військового округу генерал Кузовлєв доповідав особисто Владимиру Путіну, що він захопив Куп'янськ і повністю контролює там ситуацію. Завершили освобождение города Купянска. То есть все, закончили целиком. Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника. Владимир Путін вирішив віддячити цьому генералу за такі прекрасні, чудові доповіді і дав йому звання Героя так званої Російської Федерації буквально декілька днів тому. Для Владимира Путіна і оцей стендап, і нагородження були дуже важливі, тому що він мав показати одному єдиному глядачу, американському президентові Трампу, що він перемагає у російсько-українській війні. Тому він і робив оці заяви одна за одною. Купянск уже несколько дней находится
То есть несколько недель уже находится фактически в наших руках полностью, целиком. Ну добре, і з оцим зрозуміло, але усе одно лишається відкритим питання, чому Владімір Путін раптово перестав згадувати Комсомольський, як зараз ситуація у місті, яке він сам вигадав. Комсомольск. Да? В Комсомольске внутри города идут боевые действия. Вірю, я особисто повірив. Отож, Владімір Путін намагався переконати Трампа, що він перемагає. Точно, 100%, що російська армія іще пару днів відійде до Києва, але з'ясувалося, особливо за підсумками вчорашнього дня, що так звана Російська Федерація і Владімір Путін – це паперовий тигр. Ти паперовий тигр? Питання тільки у тому, чи американський президент дізнається про вчорашні події, про приїзд Володимира Зеленського на Куп'янський напрям, тому що для цього йому мають новину цю роздрукувати іще на спеціальному принтері, і я зараз, друзі, не жартую. Але ви знаєте, ніколи не думав, що я це скажу, та маю озвучити, що я погоджуюся, принаймні у одній речі, із Владимиром Путіним. События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает. Ситуація на Куп'янському напрямку, як ви вже могли здогадатися, дуже важлива не тільки із військової, а й з геополітичної точки зору. Але Куп'янський і в цілому цей напрям дуже важливий росіянам і для відчуття реваншу, тому що їх із Куп'янська вигнали у 2022 році під час осіннього контрнаступу. Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. І от у цьому контексті росіяни та й особисто Владімір Путін учора отримали навіть не подвійне, а потрійне приниження. Дуже цікавою і показовою була реакція російської пропаганди. Пропагандисти спершу не знали, як це коментувати. Потім деякі у телеграм-каналах почали писати, що дійсно так, Україна провела успішну операцію на Куп'янському напрямку, змогла відрізати російські сили, які зараз перебувають у місті, від основних своїх підрозділів, і фактично вони визнали успіх української армії, а інші російські пропагандисти почали заспокоювати росіян і казати, що це взагалі-то не така вже і важлива подія. То, что Зеленский делает, я посмотрел это жалкое видео, как он в Купянске, там на окраине с дорогущим телефоном что-то рассказывает, что мы пытаемся. Зачем это нужно? Непонятно зачем. А потім оцей тимчасово живий російський пропагандист взагалі вирішив оголосити догану російській армії за те, що вона не ліквідувала Зеленського. Выговор тем подразделениям, которые напротив стоят, надо было уничтожить его, не спрашивать никого. Зачем спрашивать какие-то согласования? Ужас, конечно, просто ужас. Але деякі пропагандисти пішли набагато далі і, зізнаюся, змогли навіть мене здивувати. Вони почали розповідати, що приїзд Володимира Зеленського до Куп'янська, до його околиць – це фейк, це усе було знято десь там на кіностудії, і взагалі подивіться, сітки там не такі. Почему так красиво выглядит сетка, которая натянута на дорогу? По ней постоянно бьют дроны, и вот такая красивенькая, модненькая сетка, вот сейчас она так не выглядит. Ну добре, я зроблю вигляд, що я повірив оцьому тимчасово живому зраднику України. Тоді питання, як же зараз виглядають сітки, нехай покаже. Сейчас у меня нет, к сожалению, современных фотографий, как выглядит эта сетка, не фотографировали. Дуже і дуже шкода. Та насправді, правда виявилася набагато більш шокуючою. Там не те, що сітки підроблені і знімалося це на кіностудії. Там взагалі був двійник Володимира Зеленського. Вот сегодняшнее, получается, сделал стоп-кадр. И вчерашний, видите, позавчерашний, вот видите, как бы лица немножко, степень опухлости отличается. Як же ми одразу не здогадалися. Добре, що хоч хтось відкрив правду. Але загалом, якщо говорити про ситуацію на Куп'янському напрямку, то наразі росіяни присутні у місті, присутні у значній частині міста. Це правда. Втім, після успішних дій підрозділів Сил оборони України, а особливо я маю відзначити Код 92 та Корпус Хартія, російські окупанти опинилися у досить поганому тактичному положенні, простіше кажучи, вони там зараз відрізані від основних сил, і в них є дуже значні проблеми із логістикою. Оточення
противника вже безпосередньо і в центральній частині міста, з північної частини ми його підтиснули трохи і продовжуємо це робити. В принципі, ми розуміємо, де знаходиться кожен ворог, кожен піхотинець противника. Усі вони з прикритою логістикою, усі вони недоотримують ліки, недоотримують їжу. Та й загалом розслаблятися і святкувати перемогу зараз не варто, тому що дуже важкою ситуація лишається на інших ділянках фронту, зокрема на Гуляйпільському напрямку, на Покровському напрямку, на Костянтинівському напрямку. Росіяни присутні у Костянтинівці. Вони вже є на околицях даного населеного пункту. Ну і дуже тяжка ситуація останнім часом на Сіверському напрямку. Ми маємо посилювати зараз допомогу нашому війську. Ми маємо постачати набагато більше дронів. Запитів є дуже велика кількість, але ми, на жаль, не можемо усім допомогти, тому що бракує фінансування. І я знову прошу про ваші 2 гривні на русоріз. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали іще 120 нових FPV. 5-й батальйон 112-ї бригади, виконуючи бойові завдання на Константинівському напрямку, дякує спільноті Стерненка та усім причасним до збору дронів. Ваша допомога – наша перемога. Слава Україні! Героям слава! Ми, воїни Сталевої зраї 118-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надані FPV-дрони. Дуже дякуємо за допомогу. Завдяки цим дронам нехай здохне кожен окупант. Слава Україні! Героям слава, друзі! Доля війни вирішується не старими дідами-маразматиками і не стендапами, які влаштовує один із них, а на полі бою. Українськими воїнами. Саме українське військо визначає подальший перебіг російсько-української війни. Не забувайте про це. Українське військо потребує сьогодні серйозної реформи для того, щоб стати краще та ефективніше, і потребує нашої з вами підтримки. Тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.